осінь – це 3 місяці мудрості, 91 день плодючості, 2184 години душевності, 131040 хвилин дива, 7 862 400 секунд яскравості. Словом, суцільна романтична математика. Осінь – це друга весна, коли кожен листок – квітка. І, звісно ж, той час, коли дощ за вікном надихає на вірші. Читати їх, писати чи декламувати. Віршів про осінь, мабуть, стільки ж, як і листя на деревах. Найстильніша пора року – вибаглива, яскрава модниця. Чимало сучасних авторів присвячують їй свої рядки. У творчості Сергія Жадана осінь зовсім інша. Це смілива осінь. Трохи епатажна, певною мірою химерна, можливо, навіть зухвала і, безперечно, рок-н-рольна. Оскільки, як сказав фронтмен гурту «Козак Сістем», Жадан – це рок-н-рол, а рок-н-рол – це Жадан. Згадаймо хоча б відому пісню «Листопад» у виконанні чудового проєкту «Жадан і собаки». Третя по обіді, сухо осінь, посиджу до кона спить, заговорюючи постійно. Світло таке легке, воно четвертий день у дорозі, хай хоча б тут буде спокійно. І безперечно, у творчості Сергія Жадана осінь невіддільна від любові. Осінь – це наче вигук про те, що тішить. Довге переплетіння світла, переплетіння тиші, переміщення сонця в небесній поверхні. Горіхи у вересні такі чорні, химерні. Хто тепер переповість, хто перепише? Осінь – це ніби любов. Щоправда, стається частіше. Закохуватися чи не закохуватися восени – для українців це не питання. І на більшість підступний амур чекає саме восени, а не навесні, коли всі кволі, а вітамінозні після зими. Сезонні спостереження за змінами статусів стосунків у профілях Фейсбуку показують, що найчастіше статуси без пари змінюються на «зустрічається» або «заручений» саме восени. У творчості трохи менш відомого, але не менш харизматичного сучасного поета Сергія Татчина осінь надзвичайно філософська, певною мірою навіть трохи трагічна. Було у осені троє синів, двоє розумних, а третій – жовтень. Вона сповідалась за них мені, давала гроші багряні й жовті, казала, що їй загалом байдуже, хто їм заплющить на зиму очі. Просилась у вірші, виймала душу і запевняла, що жити хоче. Золоті й багряні дощі листопаду, кольори літа на своїх крилах забрали птахи, подарувавши натомість листопадовий балет у незвично яскравих шатах. Вірш Віри Олеш, яка має також псевдонім Яремія, це наша сучасна талановита поетеса, вишивальниця, увібрав у себе всі відтінки і всі настрої осені. І, мабуть, ця поезія може бути вичерпною відповіддю на просте питання – а за що взагалі можна любити осінь? Ця осінь кленова й каштанова, і міріадово зоряна, і срібно-дощево-туманова, і вітром розбурхано-зорана, і віршами, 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 як листям багряним засипана, такими словами розкішними, як золотом вишита, вишита. Ця осінь чуттєво нестримана, така суперечливо-лагідна, такими піснями оспівана, такими цілунками зваблена. Ця осінь горить листопадами і згадками тішить звичайними, а смуток гірчить нерозгадано, якими здивуєш нас тайнами.
Природу топового образу осінньої поезії, звичайного дива, ряснобарвного листя на деревах, пояснює біологиня Вікторія Тротнер. У будь-якому зеленому листочку є така особлива речовина, яка називається хлорофіл. Це начебто кров рослини. Для того, щоб їй заспокоїтися і заснути, як засинає все в природі, рослина поступово зменшує утворення хлорофілу, хлорофіл поступово руйнується, і коли він руйнується, то в листочках стають уже помітними інші речовини – сантофіл і каротин. Каротини надають оранжевого кольору листям, а ксантофіли надають жовтого кольору. І коли хлорофіл поступово руйнується, його кількість зменшується, то стає видним оцей ксантофіл і каротин. І тоді листя стає жовтим, оранжевим або навіть іноді червоним. Червоний колір спричинений наявністю іншого пігмента, який називається антоціан. Кількість їхня залежить і від погодних умов, і від того, яка осінь холодна чи тепла, і від освітлення. І от коли осінь достатньо холодна, то тоді переважає ксантофіли, переважають і бета-каротіни, і листя тоді більше жовтого зустрічається. А коли осінь тепла, то тоді частіше зустрічається червоне листя, більше антоціану. І ми бачимо, як червоніє листя і в червоної калини, і в горобини, і в деяких видів клену. І, до речі, саме з червоним кольором, а не з золотим, асоціюється осінь в англомовній культурі. А коротке осіннє потепління, що в нас звуть бабиним літом, у США зветься індіанським. Отак бачать осінь в різних куточках планети. Молоді креативу не запозичувати. І не лише для осіннього вайбу в Інстаграм чи Тіктоці. Студентка Дарія ділиться. Журливі нотки в поезії писала під похмуру погоду за вікном. Вересень приніс теплом тривогу. Невідомо, звідки це прийшло і коли. Затягнулись хмари не над головою. Відбулось це все в моїй душі. Митцю в похмурі дні буває характерно бачати щось трагічне в жовтому вогні. Меланхолійні ноти грають неповторно. Почути хочеш, навіть у вісні, як листя, спалене липневим сонцем, все жовтіє, сохне восени, на землю опадає під старим віконцем і просить: «Ти до мене руки простягни». Задум полягав саме у тому, що цей образ опалого листя – це нібито сумне прощання митця з теплом. Чому ж всі творчі люди починають печалитися? І це зазвичай виливається для поетів у поезію, для художників у картини. Цьому є наукове пояснення. Осіння депресія таки існує. 5% населення Землі страждає на неї. І пов'язана вона з тим, що в організмі людини падає рівень кортизолу і одночасно порушуються циркадні ритми, які регулюють розлад сну і неспання. Ми бачимо менше сонячного світла і стаємо повільними і сонними на весь день. До речі, легко подолати це можуть променади на свіжому повітрі. А ще, згідно з повір'ям, упійманий восени листочок з дерева приносить успіх. Кожен означає вдалий місяць в наступному році. Тому йдемо до парку не тільки робити традиційні осінні фотосети, а й ловити листя, щоб пощастило.